Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слово тобі, Господи. Того часу Ісус пішов до околиць Тира і Сидона. Жінка-хананянка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Слово Господнє. Слово тобі, Христе. В Євангелії є деякі такі моменти, ситуації, які описують апостоли, євангелисти, що можна трошки дивуватися, чому, власне, так Ісус чинить, чому так говорить. Нашою людською мовою можемо сказати, воно якось не випадає часами, а Ісус так чимось робить. Знаємо, що Ісус навчає не тільки притчами, не тільки словами. Ісус так само повчав навіть своєю поведінкою. Повчав, коли створював такі життєві ситуації, повчав апостолів своїх. Апостоли, власне, були в тій школі Ісуса Христа і були досить близько Ісуса. І бачимо ситуацію, яку сьогодні описує Євангелія, що апостоли навіть перед Ісусом заступаються за тією жінкою, котра кричить, котра просить про допомогу. Жінка була ханаанка, не була єврейкою. Ісус якби її не чує, якби не чує, почули апостоли, відпусти її, кричить за нами. Вставляються перед Ісусом за цією жінкою. Так, на перший погляд, виглядає, якби для апостолів більше залежало на одужанні, ніж для Ісуса Христа. А це, власне, і є наука Ісуса. Ісус їм, бачимо, хоче навіть апостолам показати, щоб зауважували людей, потребуючих навколо себе, не тільки ті, які домагаються, там, в даному випадку, яка кричала, не давала спокою, але інших, потребуючих. Пізніше це буде розмноження хлібів і риби, коли апостоли кажуть: «Відпусти їх, ми не маємо що тут їм дати їсти». І Ісус дуже прекрасно говорить: «Ви їм дайте їсти». І таких ситуацій дуже багато у Святому Писанні. Коли жінка підходить вже до Ісуса, і є такий цей безпосередній контакт, розмова, взагалі дивує, можливо, їй дивувало апостолів, коли він їй в очі каже: «Не личить брати хліб у дітей кидати щенятам. Я посланий до народу вибраного, до дітей з народу вибраного». Жінка безпосередньо просить Ісуса вже ближче, пройшла якби умовний той кордон апостолів, які заслоняли Ісуса безпосередньо: «Господи, допоможи мені, мою дитину мучить біс, допоможи мені». Ісус так, скажімо, негативно й відповідає. І знову ж таки, це є повчання для цієї жінки, це є повчання для нас.
Вона, незважаючи на ніщо, якби змагається з Ісусом і каже: «Так, Господи, але щенята їдять, закрушеники падають з столу господарів. Якщо ти мене назвав, прирівняв до щенят, добре, але і мені теж щось належиться з цього». І зауважте, слова, які пізніше говорить до жінки, не сказав Ісус жодному апостолу, своїм апостолам. Каже: «Жінко, велика твоя віра». Жодному апостолу не сказав. Ось ви зі мною ходите, у вас віра досить міцна. Навіть часами упоминав, що вони є маловірні, а до жінки каже: «Жінко, велика твоя віра». Кому? Кому сказав? Навіть тій, котра не належала до народу вибраного. Тій, котрій декілька хвилин тому казав: «Я посланий до народу вибраного. Не личить брати хліб у дітей, кидати щенята». Каже до неї: «Велика твоя віра». Декілька разів у Святому Писанні ми бачимо, як Ісус звертається до людини, каже: або «Велика твоя віра», або каже: «Ти не бійся, тільки віруй». Коли прийшов старший синагоги, просить за свою дитину, кажуть: «Не турбуй, вона вже вмерла». І Ісус йому каже: «Ти тільки віруй. Велика твоя віра, жінко». До нас сьогодні Господь цією ситуацією хоче сказати, як часто ми в нашому житті можемо опустити руки, або по-іншому, коли ми заносимо молитви до Бога і просимо: «Господи, я прошу тебе про те, а те, і будь ласка, мені в цьому же часі дай, і бажано те, що я хочу, ти мені дай». Ставимо якісь умови, вимоги для Бога, а коли Бог мені в цьому часі не дає, ми навіть забуваємо, що Він є для нас добрим батьком і знає краще, що для нас дати, і коли для нас дати. Коли не дає, ми падаємо в паніку, або взагалі руки нам опускаються, і кажуть, що моя молитва ні до чого не призводить, жодних результатів я її не бачу. Як знаєте, також вчора помер в Кракові кардинал Махарський, єпископ емерит, митрополит краківський, котрий був вже, мав 89 років. Я так, переглядаючи взагалі його там розмови з журналістами, натрапив на один такий цікаве питання, коли йому задавали. Його запитали: «Чи ви, коли молитесь, завжди ваша молитва, завжди вас Бог вислуховував?» 89 років людині. «Завжди вислуховував вас Бог?» Він каже: «Так, завжди. Те, про що я його просив, Бог завжди мене вислуховував». Дивно так, да? Не знаю, чи кожен би з нас міг так сказати, що от я все, що прошу, то Бог мене вислуховує. Я собі задумувався, можливо, він просив те, що йому дійсно потрібно було. А ми часом в наших молитвах просимо, ну, можливо, воно нам і не потрібно, а ми просимо. Бо хтось має таке, я хочу мати. Ну, я умовно кажу. І тоді його запитали: «А про що ви просите у Бога на молитві? Для себе». Він каже: «Я для себе ніколи нічого не просив. Я завжди просив для своїх близьких, там, ну, ті, котрі просили про молитву. Ніколи про себе навіть про здоров'я не молився. Боже, дай мені здоров'я. Для інших молився». Так цікаво. Цікаво, знаєте, така постать, людина, котра він дбав за інших. Ну і дійсно, що Бог вислуховує його молитви. Не був егоїстом. Не був егоїстом таким молитовним, знаєте, от для себе тільки. Жінка, котра сьогодні прийшла до Ісуса, вона теж не для себе просила. Для своєї дочки. Так, материнське серце, воно насправді є, не має меж, як можна назвати. Мати всюди піде, аби тільки своїй дочці допомогти. Там будуть на неї висміювати чи показувати пальцем, піде, аби тільки дочці допомогти. І зауважте, Ісус, це не тільки було материнське серце, не тільки. Але Ісус каже: «Жінка, в тебе є велика віра, велика віра». Отож, просімо Господа Бога, щоб ми молились теж з великою вірою. І не розпачали, не переживали, що того чи іншого Бог мені сьогодні не дасть. Богові найкраще знати, що і коли нам дати. Але коли ми молимось такою заступницькою молитвою за наших ближніх, котрі просили нас про молитву, власне, пам'ятаємо, що ми хоч стараємося бути добрими,
але однією великою добротою є сам Господь Бог. Отож, просимо у Господа, щоб ми з вірою просили, а Господь дасть. І колись, можливо, і до нас скаже, велика твоя віра була в молитві. Ти молився не просто устами, але молився своїм серцем. Амінь.